25-річчя концертної діяльності готується відзначити солістка Тернопільської обласної філармонії, заслужена артистка України Любов Ізотова. Нещодавно ця відома тернопільська співачка спілкувалась із нашою знімальною групою у мистецькому барі «Прем'єр». Росіянка, що народилась і виросла у Туркменії, молода дівчина Люба Кісільова, яка вже працювала помічником майстра на шовкоткацькому комбінаті, свою мрію співати професійно втілила у життя на українській землі. Завдяки сильному характеру та подарованому Богом і батьками голосу, Люба закінчила спочатку музичне училище, а потім і консерваторію у Харкові. Після закінчення навчання за спільним із чоловіком рішенням залишилась на Україні. 5 років працювала у Ворошиловограді, а з 1980 року у Тернополі. Знаєте, я приїхала, я подивилася на Тернопіль, це був травень місяць, кінець травня, квітня, на початок травня, щось перше травня. І таке все цвіте, все квітне, все таке після дощу, таке свіже, таке гарненьке, мальовниче містечко, порівняно з Ворошиловградом. Ворошиловград великий, промисловий, такий розкиданий, а це настільки мене вразило. Бути артистом філармонії у той час означало майже щодня виступати у найвіддаленіших куточках області. Головна робота – ті, хто закінчив консерваторію і прийшов в музичний лекторій, поля, ферми, тракторні бригади, клуби. Правда, що я можу сказати тільки сам, як кажуть, великою подякою нашого Баженова, який взяв мене на роботу, будучи директором, що він одразу, він попередив, коли я переїхала, що, на жаль, тобі прийдеться співати так, як і всім. І голоді, і холоді, і на повітрі, і дихати гнієм, і всім чим завгодно, але ми постараємося робити тобі і сольні концерти. Ми знаємо, яка ти вимоглива до себе, що ти робиш репертуар, але ти мусиш терпіти на всіх, на рівних. І Люба Андріївна працювала. Майже 18 сольних програм у репертуарі співачки, присвячених Лесі Українці, Соломії Крушельницькій, Тарасу Шевченку, Миколі Лисенку. Перші гастролі відбулись у Харкові. Як мене він зустрів, мій Харків? От я люблю, буквально, як кажуть, ну, на землі. Це отак більше всього, найбільше, ніж в Туркменії, де вже мами, практично могила мами не лишилася. От я люблю, дуже люблю Харків. І коли б я не приїхала, завжди в мене там друзі, мої колеги. Голосом тернопільської співачки зачаровувались у багатьох містах Росії, Білорусії, Прибалтики, Середньої Азії. Любов Андріївна завжди гордилась своєю харківською школою співу та тим, що працює на сцені Тернопільської філармонії. Не може бути низького рівня якогось закладу. Це залежить від артиста. Я ніколи своєму Тернополі не зраджу. І не хочу ніколи зраджувати своїм стінам. От зараз має бути ювілейний концерт. І дуже мало буде людей, тому що мали приміщення, але на цій сцені співала колись Соломія Крушельницька. На цій сцені бував і Лесь Курбас. Багато людей. І як би не було це, моє затишне. Сцена, моє коло. Розумієте, мій світ. Голос Любові Ізотової знайшов чимало шанувальників і за межами України. Це треба тільки послухати голос цієї людини, і ви зачаруєтеся в нього. І працюючи 5 років тут, на Україні, роблячи концерти по будинках культури, по школах, більше сцени, менше, я завжди мріяв, щоб цей голос був почутий не тільки на Україні, а й далеко за межами нашої країни. І 5 років тому це нам вдалося. Перша поїздка – це був фестиваль української народної пісні. Проводилася це така в Польщі, і Люба Андріївна була як гість цього фестивалю. Це не плановий такий був концерт, 2-3 твори, і які зачарували організаторів. Після того почалися запрошення на різні фестивалі, але найбільше ми їздимо на різдвяні свята. Сьогодні Любов Андріївна готується до нових гастролей у Францію та Німеччину. Адже нас шанують в Європі, нас, виконавців класичної музики, які співають і українські романси, і пісні, і класику, і оперету. А вдома ми не потрібні. Чесне слово вам кажу. Не може зрозуміти Любов Андріївна, чому чиновники від культури залишають напризволяще тих, хто своїм талантом прославляє Україну. Не повинні наша влада, повинні наші люди, які причетні до культури, думати про те, що ми дійсно нація українська.
це співоча нація. Ми завжди будемо користуватися попитом. Ми є гордість, наша культура українська, є гордість своєї батьківщини. І тому треба обов'язково нас підтримувати не на словах. А ще Любов Ізотова мріє про щорічний фестиваль у Тернополі, присвячений Миколі Лисенку. Мріє та продовжує працювати. У ювілейний концерт співачка спробувала зібрати краплиночки з усіх своїх програм. У неділю, 25 лютого, на сцені Тернопільської філармонії для усіх своїх шанувальників знову співає Любов Ізотова. Грудня у залі обласної філармонії відбулася презентація новоствореного камерного оркестру. За цей невеличкий відрізок часу колектив створив декілька програм. Від музики епохи барокко до кращих зразків камерних творів сучасних композиторів. Бенджамін Бріттен, проста симфонія. Четверта частина «Веселий фінал» виконує камерний оркестр, диригент Сергій Черняк. Thank you.
колеги, сьогодні ми говоримо, що у філармонії молодий творчий склад колективу, то дуже добре, що поруч з нами є досвідчені майстри сцени, у яких багато чому можна повчитись. Отож, я запрошую на сцену солістку обласної філармонії, заслужену артистку України Любов Ізотову. Зараз співачка працює над великою програмою «Вальс». Один із цих творів прозвучить до вашої уваги. Йоганн Штраус, вальс Арсени з оперетти «Циганський барон». Прекрасному залі.
Корчинський, аранжировка Михайла Копелевича, «Троянда кохання», виконує камерний оркестр.